Доброго дня, мене звати Марина Орловська, я спеціаліст Центру допомоги біженців з обмеженими можливостями. Я вас запрошую на перегляд нашого вебінару на тему «Супрахунок. Як збирати кошти». Я проведу презентацію. В чат ви можете надсилати свої повідомлення, свої запитання, так? Мій помічник Ольга, вона з нами на зв'язку, вона буде обробляти, приймати ці ваші запитання, і ми в кінці залишимо час, щоб ми могли порозмовляти, повідповідати на ваші запитання. Я думаю, вони будуть. Так. Ну, то починаємо. Я відкриваю свою презентацію. І так само прошу від вас допомоги, ви мені скажете, як ви її бачите. Чи вона є доступна для вас на екрані? Так, так, все бачимо. Так, дякую вам, Олена, за підтримку. Дякую, дякую. Ну, то розпочинаємо. Субрахунок. Під субрахунком слід розуміти бухгалтерську послугу, в якій організація суспільної користі, в нашому випадку то фундація Avalon, зберігає і призначає кошти для конкретного бенефіціара. Я вам скажу, що, ймовірно, у більшості присутніх є субрахунок, бо деякі люди вже скористались допомогою у 2022 році від фонду Avalon, то була дофінансування до реабілітації, на реабілітацію. Але більшість наших бенефіціарів не володіють надалі інформацією, що далі зробити з тим субрахунком. Ну, відкрит він, ну, скористалися реабілітацією, що далі? А насправді є дуже багато, то є такий інструмент, для чого потрібно збирати кошти. Просто ми сьогодні поговоримо, як це працює, які можливості є, як використовувати, які користі є з цього субрахунку. Так. Наш другий слайд. На початку знайомимося з містом нашої презентації. Тобто, що таке субрахунок? Будемо розмовляти сьогодні на цю тему. Як відкрити субрахунок у фонді Avalon? Які сучасні та прості методи збирання коштів? Можливості промивання субрахунку? І які можливості використання тих коштів? Так, то буде сьогодні наші найважніші теми, так скажемо так. Але ви знаєте, що я би хотіла вам зараз приділити три хвилинки для того, щоб розповісти про наш фонд, так? Бо я думаю, що вам потрібно знати, де ви плануєте чи хочете відкривати субрахунок. То важливо. То давайте два слова про Avalon. То значить так, фундація Avalon підтримує людей з обмеженими можливостями та хронічними захворюваннями, щоб вони могли далі бути активними у всіх сферах життя. Фонд Avalon є благодійною організацією, яка існує з 2006 року у місті Варшава. І тобто вже понад 16 років існує наш фонд. Засновником фонду Avalon є Себастьян Лютий, і вже 18 років він користується інвалідним візком. Пан Себастьян паралізований на 95%, тому організація, якою керує людина з обмеженими можливостями, знається, напевно, чого потребують люди з вадами здоров'я, правда? В 2009 році фонд Avalon отримав статус організації суспільної користі. Так. Тобто він може бути благодійним фондом. За цей час фонду довіряють 13 тисяч підопічних, які мають всі субрахунки. Фонд виплатив субрахунків загалом більше 300 мільйонів злотих на всі потреби для людей з обмеженими можливостями та хронічними захворюваннями. На сьогоднішній день в фонді Avalon у нас є 9 наших проєктів, тобто Avalon має 9 проєктів.
Дев'ятий – то ми – центр допомоги біженцям з інвалідністю. Але які ще є проєкти в фонді «Авалон»? «Авалон Актив» – центр активної реабілітації. Цей проєкт надає послуги фізіотерапії, моторної реабілітації, логопеда, психолога та включає порадничий центр, тобто консультації. Фонд безпосередньо на реабілітацію приймає людей від 16 років народження. Від 16 року народження, так. Проєкт «Хелпуй». «Хелпуй» – то є портал збору коштів не тільки на необхідні для життя потреби, але й на мрії. Так, на мрії. Ми потім трошки розберемо так само більш детальніше. Наступний проєкт «Авалон Екстрім» – проєкт, який знімає всі уявлення про інвалідність, він змінює уявлення про інвалідність взагалі, бо екстремальні види спорту для людей з обмеженими можливостями в цьому проєкті є. Проєкт «Сексон» – проєкт про сексуальність та батьківство людей з фізичними вадами. Проєкт проводить дослідження, конференції, створює інструменти для полегшення доступу людей з обмеженими можливостями до адаптування в медичних кабінетах, до лікарів тощо. «Авалон Кідс» – цей проєкт, маємо відкриття цього проєкту від 1 червня цього року, і який сприяє соціалізації та інтеграції працездатних дітей та дітей з обмеженими можливостями через спільні заходи та поїздки. Також проводяться реабілітації заняття реабілітаційні для дітей з обмеженими можливостями. І наш фонд – це наш проєкт, пробачте, в фонді «Авалон», це центр допомоги для біженців з інвалідністю. Наш проєкт розпочав діяльність в березні 2022 року, сприяв на надання гуманітарної, інформаційної підтримки людей з обмеженими можливостями. Також центр за півтора року свого існування ми проводили дофінансування на реабілітацію, купували обладнання медичне, ортопедичне, транспортовували людей з кордонів в Польщі. Також далі були поїздки до медичних закладів на консультації і психологічна підтримка. Так. Але важливо, що до кожного проєкту реєстрація є окремою. Тобто, якщо ви зареєстровані в фонді, конкретно, наприклад, в нашому проєкті, то це не означає, що ви можете скористатися, наприклад, іншими послугами інших проєктів. Вам так само треба індивідуально реєструватися на цей проєкт, наприклад, окремо. Так. Ну, то ознайомилися, то була така кратка інформація про наші проєкти нашого фонду «Авалон». І повертаємося до найголовнішого. Як створити субрахунок? Так. Нагадую, що фундація «Авалон» надає можливість створити субрахунок для людей з інвалідністю та хронічно хворих, незалежно від віку, незалежно від захворювання, від діагнозу, незалежно від національності. Тобто, але в нашому випадку важливо, щоб перебування на території Польщі було легальне. Наприклад, в нашому випадку ми маємо статус «Укр». Так. Далі. Що є субрахунок? Це простий і зручний інструмент, дозволяє збирати кошти з різних джерел. Зібрані кошти ви можете так само використовувати на лікування, на реабілітацію, на щоденні потреби взагалі. Ці кошти ви не повинні звітувати в податковій, тому що вони не є вашим доходом. За це відповідає фонд «Авалон». Відкриття субрахунку так само в фонді «Авалон» є безкоштовним. Так. Але натомість я, відповідно до угоди, підписаної бенефіціарами, яка буде підписана бенефіціарами, фонд нараховує комісію за обслуговування платежів. Так, бо то є така бухгалтерська послуга, які надходять на субрахунок підопічного. Якщо немає коштів на субрахунку, я, звісно, нічого не нараховується. Далі, наступне. Знайомимося. Які документи потрібні для відкриття субрахунку? Все просто, прозоро. Потрібен ПЕСЕЛ з статусом УКР. Потрібен паспорт закордонний. Якщо немає паспорту,
то буде український наш внутрішній паспорт чи свідоцтво про народження, якщо ми кажемо за дитину. Далі медичні підтвердження, які можуть бути у вас на руках. Чи то було лікування в Україні, виписки з лікарні, чи то ви вже маєте на руках якісь засвідчення польські. Ви маєте інвалідність ще в українській версії. Добре, приймаємо. Якщо ви маєте вже ожичення повносправності в Польщі, окей, ще краще. В плані, що ви маєте цей документ, і ви за рік змогли, як скажемо, його виробити. Це то, так само, це є тут труд, можна сказати, такий, з всіма препятствиями, які можуть бути, але можна дістати цей документ на території Польщі. Так, ознайомилися з документами. Далі наші наступні дії. Які? Наступні кроки. Для кого буде створений субрахунок? То як людина, яка має неповносправність, інвалідність чи хронічні захворювання. Що ми робимо? Підготовлюємо документи, які були попередньо названі. Далі ми ознайомлюємося з двома документами, які нам потрібно підписати і надати нам для відкриття субрахунку. То є угода і правила. Ці документи можна завантажити з нашого сайту фонду Avalon, чи ми можемо надіслати вам на мейл. Наприклад, щоб ви розуміли, що тільки два документи потрібно для відкриття субрахунку. Підписати, я маю на увазі, так? Ну і подаємо документи до Avalon. Яким чином? Питання. Ну, то такі способи ми маємо. Перше. У фонді Avalon з нашими спеціалістами, тобто ви звертаєтесь на інфолінію нашу, домовляємося на день-годину зустрічі у фонді, приїжджаєте до нас з документами. На місці ми заповнюємо, робимо ксерокопії ваших документів, долучаємо до справи і все передаємо до відділу субрахунків. Цим вже займаються наші польські спеціалісти. Якщо потрібен переклад документів, ми з цим допоможемо вже безпосередньо з спеціалістами польськими. Так, другий варіант польською поштою, звиклою поштою, що як ми робимо, наприклад, ми надсилаємо вам так само за домовленістю, надсилаємо вам угоду і правила на ваш мейл. Ви друкуєте, заповнюєте, підписуєте. Ми вам допоможемо в телефонному режимі заповнити, якщо будуть питання. Дуже важливо, щоб ваша скринька поштова була вказана вірно, бо всі наступні кроки і відповіді від нас будуть безпосередньо через мейл. Далі, робите ксерокопії ваших документів, на кого буде відкриватися субрахунок безпосередньо. Якщо то дитина, то долучаєте, якщо дитина до 18 років, то ви долучаєте ще документи одного з батьків – паспорт і ПЕСЕЛЬ. Якщо то є опікун, наприклад, то так само долучаєте довіреність. Значить, я вже сказала, що документи можуть бути в українській версії, в польській, як у вас вже виходить. І відправляєте все листом «Почта Польська». І третій варіант у нас онлайн через формуляр на сайті фонду Avalon. Дивіться, для того, щоб скористатися цією версією онлайн, у вас повинен бути рахунок в польському банку. Бо авторизація проходить через підтвердження банку. На сайті Avalon в закладці «Створити субрахунок» у правому верхньому куті натискаєте і починаєте заповнювати формуляр покроково, там все зрозуміло, але я попереджую, що у вас повинен бути рахунок в польському банку, бо коли ви відкривали рахунок в банку, ви подавали інформацію навіть стосовно адреси проживання в Україні. І так само, якщо ви будете реєструватися у нас на сайті фонді на субрахунок відкриття, у вас буде так само запитувати ці питання, як і в банку. Але потім проходить авторизація, і якщо якісь питання не співпадають, тобто у вас не вийде то зробити, і я вас попереджу просто, які можуть бути моменти, зв'язані через онлайн, так? Через спосіб онлайн, щоб ви були до цього готові. Але так само всіх, у більшості виходить все добре, все можливо. Так, то ми
Проговорили наші способи відкриття. Далі, скільки часу займає відкрити субрахунок? Насправді, відкриваємо субрахунок за 3 дні, за 3 робочі дні. Не займає багато часу для нас, то дійсно, бо важливо, щоб було все надано і заповнено вірно. І немає питань. Через 3 дні ви отримуєте на мейл повідомлення від фонду Avalon, що ви маєте відкрити субрахунок з номером. Номером, де є 5 цифр, і то є той номер, який є для вас буде важливим, бо надалі цей номер буде з вами якби безпосередньо супутствувати на всіх документах. Так. Ми наразі проговорили інформацію, що стосується відкриття субрахунку. Що потрібно зробити? Які документи, які документи надати, що треба заповнити 2 документи, угоду і правила, і відправити її на фонд Avalon. Почекати 3 дні. По суті, то все, що треба для відкриття субрахунку. Надалі ми розбираємо інформацію. Надалі ми розбираємо інформацію такого характеру, можна сказати, найважнішу. Як збирати кошти на субрахунок, як то працює, що то за інструменти для збору коштів. Давайте поговоримо про це, то є дуже важливо. Від цього залежить, насправді, чи будуть у вас кошти на вашому субрахунку. І далі, скільки буде коштів, і як ви зможете їх використовувати. То вже трохи простіше, правда? Використовувати їх завжди можна. І то дуже швидко виходить. Але збирати. Давайте на цьому, більше інформації я вам подаю. У нас є 2 варіанти збору коштів. 2 варіанти. Перший – то є 1,5% податку. І другий – благодійні пожертви. Благодійність пожертви. Розберемо наразі перший спосіб, як ми можемо зібрати кошти на субрахунку. Дивіться, така предісторія. В Польщі кожного року, з лютого по квітень місяць, кожна людина, яка офіційно працевлаштована в Польщі, складає щорічний звіт про доходи, і при заповненні декларації може переказати свої 1,5% доходу на обрану організацію громадську, тобто на якийсь фонд, наприклад. Вказує номер КРС організації та в примітках прописує прізвище та номер субрахунку. То вже, так скажемо, на користь бенефіціара. Так. Тобто, щоб ви розуміли, прізвище і номер субрахунку – то є такий титул, де повинен бути вказаний в всіх строчках, де тільки можливо, щоб людина-спонсор, благодіяч, міг до вас, конкретно на вас відправити ті кошти. Вони попадають одразу, наприклад, на рахунок Авалону, розумієте, так? Але потім іде перерозподіл бухгалтерської послуги, і вони вже безпосередньо на того бенефіцієнта направляють ці кошти, на рахунок, субрахунок того бенефіцієнта. Тобто 1,5% податку. Така система звітності і оподаткування в Польщі працює понад 20 років. Важливо, інформація така, що переказ 1,5% то є благодійність і не є обов'язковою. Якщо людина цього не зробить, то нічого кримінального не трапиться насправді. Просто ці кошти отримує державна казна. Розумієте, так? Тобто 1,5% у вас є добровільно, наприклад, у людини, яка хоче, тобто допомогти, вона має можливість чи переказати конкретно якійсь особі при заповненні декларації, чи, наприклад, просто проігнорувати і ці кошти підуть в державу. Держава буде розпоряджатися тими 1,5%. Тобто, якщо у вас
Ви знаєте людей, чи я розумію, що то може бути круг вашого спілкування, чи люба організація, до якої ви звернетесь, люба особа, до якої ви звернетесь, що раз в рік 1,5% від податку перераховується на благодійність, ви можете сміло подавати таку інформацію і залучати людей, щоб конкретно для вас ці 1,5% були назначені від тої особи, так, перераховані на користь вас. Які можуть бути витрати, коли кошти надходять на субрахунок з вашої сторони? Фонд Avalon нараховує комісію за обслуговування 10% від внеску, які надійшли на субрахунок підопічного. Тобто, наприклад, якщо 1000 злотих вплинуло на ваш субрахунок, то комісія включає 100 злотих в користь фонду Avalon. Так, ми розібрали перший спосіб збирання коштів – 1,5%. Далі. Другий наш варіант, де включає більшість інструментів для пошукування коштів. Перше – благодійні смс-и. Так само ви можете людям надавати інформацію, розповсюджувати, що якщо людина хоче допомогти вам, прикладово, так, вона може відправити смс зі свого номера телефону на конкретний номер 75165 з текстом «Помоц плюс ваш субрахунок», ваш номер субрахунку, тоді цим жестом він вам перераховує 5 злотих на ваш рахунок, і вартість цього смс буде складати для людини 6 злотих. Все потрібно говорити, проговорювати, все прозоро. Так, перший варіант. Благодійність, смс є. Другий варіант – блік, телефон блік. Ви знаєте, що це дуже зручний і миттєвий спосіб переказу коштів в Польщі. В Україні ми не користувалися таким інструментом, скажімо так, переказу коштів. Людина, бажаючи допомогти, здійснює переказ на номер телефону фонду з вказанням в титулі ваше прізвище і номер субрахунку. Так само можна перераховувати кошти вже конкретно, якась є квота, яку людина для вас хоче якби надіслати. Наступний портал збору коштів – Helpuy. Як маєте вже відкритий субрахунок, можете надалі діяти більш рішуче насправді. Тобто відкрити збірку на сайті Helpuy. То є наш проєкт в фонді Avalon, нагадую. Наприклад, у вас є ціль чи мета конкретна. Є необхідна сума до збору, наприклад. Вам потрібно зібрати 10 тисяч злотих. Ви заповнюєте формуляр на сайті Helpuy. В декілька кроків буквально. Ваша фотографія, опис вашої історії та встановлюєте термін збору коштів, наприклад, місяць. Так, незалежно від того, чи збирається вся сума, чи збирається більше-менше, ніж ви очікували, гроші надходять всі на ваш субрахунок. Наступні варіанти збору коштів. Так само може бути, є така платформа Funny Money, відрахування при онлайн-покупках. Це наш фонд співпрацює з платформою Funny Money. Якщо ви зайдете на сайт, ви побачите, як то все виглядає. Завдяки якому люди, які здійснюють покупки в інтернеті, можуть допомогти обраним організаціям. В програмі беруть участь понад 1700 провідних інтернет-магазинів. І покупка через сайт не створює для людини додаткових витрат. Ви робите просто, людина робить закупи на тій самій, по цій самій ціні, а магазин вже передає частину прибутку обраній організації на ваш, наприклад, субрахунок. Так виглядає допомога від Funny Money. То насправді така платформа дуже-дуже популярна в Польщі. Можете для себе на хвильки вільній так само вивчити той варіант. Далі у нас Facebook.
Фейсбук, він дозволяє організовувати благодійні збори коштів. Чи ми можемо просто надати публікацію, ясно, що, наприклад, потребую коштів. Чи я вам зараз розповідаю, але трохи за хвильку розповім вам більш так ще детальніше, як то все буде виглядати на тих порталах. На Бліку, на смс-ці, на Фейсбуку, щоб ви розуміли, що не просто там вирішила публікацію якусь там скласти. Ні. Почекайте, будь ласка, трошки терпіння. Фейсбук, повертаємося. Наприклад, на нашій сторінці в Авалоні кожна людина, яка є нашим підопічним, може створити збірку з нагоди дня народження користувача Фейсбука. Це можна вже починати робити, наприклад, за 2 тижні до дня народження. І тим паче Фейсбук про це нагадує заздалегідь, як завжди. Замість подарунків можна висилати посилання до знайомих користувачів Фейсбуку про грошову збірку з нагоди дня народження. Я навіть хочу вам показати, як то виглядає. Я зараз вам включу екран. Будь ласка, дивіться, наш Фейсбук, так? От, наприклад, я заходжу наш фундація Авалон. Ні, секундку. Секундку, я вам зараз покажу хвилинку. Трошки по-іншому виглядає. Насправді, у нас на сайті дуже багато інформації. Так само можете вільний час. Так, наша сторінка фундації Авалон. Дивіться, де прописуються пости, інформація, змярки, збірка, пеньонзи. Ви натискаєте на збірку, як можна відкрити ту збірку, так? В 2 секунди. Натискаєте збірка, потім збіж пеньонзи, збирай гроші. Натискаєте. І в нас висвітлюється, як буде виглядати, наприклад, ваша сторінка. Тобто, ми в лівому куті обираємо, наприклад, яку суму ви хочете за ці 2 тижні, наприклад, назбирати, наприклад, 1000 злотих, в злотих, наприклад, чи на інші варіанти, так? Далі, до якого числа ви хочете збирати кошти, наприклад, сьогодні, там, не знаю, до 4 липня, прикладово, так? І тут яка є ціль вашого збору? День народження, ім'я, прізвище особи. І, можливо, ви хочете поділитися текстом про людину, яка просто потребує таких подарунків, так? І зберігаєте все. Зберігаєте, і ви вже на сторінці Avalon збираєте кошти. Цель. Бачите, так? Цель до 1000 злотих, позостало 15 днів, і ми чекаємо на... Тобто ми не чекаємо, ми можемо тут просто дивитися, як іде збір. Але ви це посилання можете відправляти всім знайомим, знайомим знайомих, щоб розповсюджувати ту інформацію, так? Я, наприклад, закінчу ту збірку, вона мені не потрібна наразі. У мене немає дня народження, на жаль, в цьому місяці. Так, повертаємося до наших наступних інструментів. З Фейсбуком розібралися, так? Є така можливість. Окей, далі. Продовжуємо. Збір коштів можна організувати так само безпосередньо з власного профілю користувача Фейсбуку, так, наприклад, щоб заложити збірку чи через нашу сторінку фундації Avalon. Я вам наразі так показала, як то виглядає. Далі. Далі є така в нас платформа. Це найбільша, найпопулярніша платформа електронної комерції в Польщі – Allegro, так? Тут проходять благодійні аукціони. Як то працює? Тут можна створити аукціон. Наприклад, ви творча людина і гарно малюєте, чи інший вид діяльності маєте. Викладаєте свої роботи на аукціон.
На протязі року можна додавати інші різні аукціони на продаж. Наприклад, так само можна людина, яка може людина на вашу честь так само може відкрити аукціон, так? І якісь інші речі на продаж за невеликі кошти, тим самим підтримувати вас переказом коштів на ваш субрахунок. Так працює Allegro. Якщо вам буде цікаво, то так само треба просто звернутися на нашу сторінку і подати заявку, що ви хочете бути учасником благодійного якогось аукціону, учасником на Allegro, то вже після того, як ви станете нашим підопічним. Тобто заложите субрахунок, відкриєте, так? І станете нашим підопічним. Так, є. Наступне пожертвування, взагалі пожертвування може зробити будь-яка особа з будь-який час, будучи за кордоном чи в цій країні. Банківський переказ, чи то онлайн переказ, чи то переказ грошей через пошту звиклу, так? Вся детальна інформація з реквізитами на нашому сайті є. Але як ми можемо, ми зараз поговорили про інструменти. Тепер ми порозмовляємо про те, як ми можемо промовувати, розповсюджувати, розширювати інформацію ту, яка для вас дуже, ну, дуже важлива, правда? Чим більше ми трохи чим більше ми часу на то можемо надати, тим, я думаю, що більше буде відгуків. Але все це робити правильно, поступово, перевіреним шляхом, так кажуть, так? Дивіться, що стосується промування. Ми маємо для вас рекламні матеріали. Один раз на рік фонд «Авалон» надає кожному нашому бенефіціару можливість замовити 200 безкоштовних візиток і 200 безкоштовних листівок. Тобто тільки, будь ласка, скажіть, мені потрібно, і ми вам роздрукуємо. Безкоштовно. То є матеріали персоналізовані з вашими, з даними бенефіціара і фото. Так? Які є можливості, які є моменти? Неможливо обміняти листівки на візитки і навпаки. Що можна? Можливо забрати в офісі навіть з фонду. Безкоштовно ми можемо відправити ці роздруковані листівки та візитки на кур'єрську компанію до вас за адресою. І ще момент, що невикористана кількість листівок і візиток переноситься на наступний рік, наприклад. Не використали ви замовили в цьому році 100 візиток, 100 листівок, наступному році може бути більше. Так. Як ви бачите на слайді, тут зображена, як виглядає візитка з правої сторони, так? А на попередньому слайді виглядає так листівка, тобто флаєр, називається в нас в Україні ще, тут в Польщі називається ульотка. Улотка, тобто так виглядає, наприклад, та листівка. З вашим фото, з інформацією, реквізитами фундації, з конкретним прописаним прізвищем, конкретно вашим, і номером субрахунку. Так. Далі, то ми поговорили про матеріали, рекламні матеріали. Тепер, далі, що в нас є для промування вашого субконта для збирання коштів? Індивідуальна панель вплат. Що то є таке? То дуже крута штука, я вам скажу. Ну, вона працює. І дійсно повинен мати кожен наш підопічний. Тобто так, ви отримаєте персональне посилання від фонду, яке ви зможете надіслати кожному бажаючому допомогти, кожному спонсору і зі зверненням про проблему, так? Розберемо то більш детальніше. Кожна особа, яка перебуває під опікою фонду «Авалон», після відкриття субрахунку може мати свій профіль на сайті. Але саме ви вирішуєте, чи хочете мати профіль, створений фондом у закладці «Наші підопічні», а також використовувати паперові листівки та візитки.
Якщо ви не бажаєте бути відочним на сайті фонду, окей, добре, ми все розуміємо. Ми можемо вам запропонувати просто відправити посилання на мейл, і це посилання ви так само будете розповсюджувати, де ви вже вирішуєте, кому ви вирішуєте, на які організації і яким людям, так? Для того, щоб ми могли створити такий профіль та підготувати проєкт листівок, нам потрібно від вас текст і фото на електронну адресу ulotka@avalon.pl. На основі надісланих матеріалів ми протягом 3 робочих днів розмістимо профіль на сайті чи просто підготуємо посилання для вас також з проєктом листівок. Тобто ви можете так само звернутися, якщо якась є оновлена інформація на електронну адресу, чи змінити текст, але в тексті і в листівці, і на профілі має бути текст однаковий. Я хочу вам зараз показати, як то виглядає на нашому сайті. Як то виглядає у нас. Так, наприклад, заходимо на наш сайт Avalon. Головна сторінка є. Далі, наші підопічні. Заходимо. Так, нижче. Тут починаються наші бенефіціари, які зголосилися бути нашими підопічними, так? І мають тут так само історії, фото, і кожен бажаючий може сплатити, допомогти їм, так? Так само ви можете бути на цій сторінці. Але якщо ви не бажаєте по різним причинам, дивіться, наприклад, заходимо на який? Наприклад, заходимо на таку сторінку. Як буде виглядати, наприклад, те посилання, яке ми вам відправимо, чи якщо ви даєте згоду, ви будете у нас на сайті. Так виглядає візерунково ваша, наприклад, історія. Фотографія. О мені. Надається інформація про себе. Далі. На всіх куточках прописаний номер нашого конту з вашим посиланням переказу, тобто то є прізвище і номер субконта. Так. Далі. Йдемо нижче і бачимо, як ми можемо допомогти, як людина може вам допомогти. Чи то зробити просто переказ благодійний, чи зробити телефон на телефон блік, як ми то розбирали, чи смс. Якщо ви входите, наприклад, на смс, благодійний смс. Дивіться, як то виглядає. Вже одразу буде ваша фотографія, одразу висилається тобто інформація для особи, яка хоче допомогти. Одразу висилається текст конкретний з конкретним номером для вас безпосередньо. Прописується номер, на який номер, і навіть є можливість, дивіться, зберігти. Відкриваємо. І маємо можливість навіть роздрукувати самостійно, чи просто ту фото відправити безпосередньо, розповсюджувати, наприклад, чи безпосередньо до інших осіб, підприємств і так далі. Так само працюють інші, дивіться, блік, переходимо на блік. Вже одразу є інформація про вас, номер фундації і конкретно ваше прізвище і номер субконта. Побірами, відкриваємо, дивимося, що таку листівку ми можемо чи самостійно роздрукувати, наприклад, чи відправити просто фотографію з посиланням до особи, до спонсорів. Так. Далі, наприклад, переказ даровізни. Вписується конкретно, чи то може бути одноразова допомога, чи то може бути циклічна. Тобто, наприклад, особа собі вирішила, що кожного місяця хоче допомагати вам, наприклад, там 10-го числа кожного місяця, для того вибирає циклічна чи, наприклад, єдноразова. Але вписуємо ім'я, прізвище, вписує людина, яка допомагає, вписує своє ім'я, прізвище.
І конкретно вже надає інформацію, яку квоту вона хоче перерахувати, яку суму грошей і якими способами. Так? Якщо то блік, відразу переходить на посилання нижче, як то можна зробити. Якщо, дивіться, так. Варіанти, які можуть бути для людини дуже розширений формат, як можна перерахувати 10-100 тисяч злотих. Так? Наприклад, якщо то обшалев традиційний, людина роздрукує ці дані і піде, наприклад, на пошту і перекаже вам кошти. Бо тут вже не буде ніяких помилок, бо є проблема, звісно, що якщо подаємо від промови, так скажемо, може бути якась помилка. Тут вже помилок ніяких не може бути, бо все від вас надана вся правильна інформація, вся істотна. Тобто ви розумієте, що це посилання насправді, яке називається індивідуальна панель вплат, дуже-дуже-дуже інформаційна, дуже насичена більшістю інформацією, так? І якби вона буде дійсно корисна. Кожна людина так само може в той період часу перерахувати ці 1,5% податку, то її піти, так? Як виглядає ульотка моя? Давайте, наприклад, подивимося. Так буде виглядати, наприклад, ваша двостороння той флаєр, листівка, так? Є. Далі, наприклад, так само буде виглядати візитувка ваша, візитка. Ви то одразу все автоматично все виглядає вже при закладанні цього індивідуального панеля вплат. Ну, таким чином, у вас є більшість є можливість розповсюджувати цю інформацію. Давайте повернемося до нашої презентації. Так, наступний наш слайд. То є особистий кабінет на нашому сайті фонд Avalon, де ви можете перевірити, чи маєте ви субрахунок, чи ні. Як я казала на початку нашої презентації, що більшість людей насправді скористалися можливістю. В тому році у нас було фінансування, ми фінансували на реабілітацію. І для того, щоб скористатися реабілітацією, фінансуванням на реабілітацію, треба було заложити субконто, тобто відкрити субрахунок. Да? Ви так само заповнювали ці два документи і у вас є той номер. Для того, щоб перевірити, повертаємося до нашого сайту. Ми заходимо на сторінку нашу Avalon. І в тому правому вуглі є кнопка «Залож субконто чи залогуйся». Так, «Увійди в субконто чи зареєструйся». Тут ви можете перевірити, чи є у вас субрахунок. Нагадую, що логіном то є номер субконта. Номер субконта вводите на логін, і хасло то є пароль, то ваш песель. Всіх тоді вимагався песель від кожного, для того на початку, щоб війти, залогуватися, вам потрібно зайти через номер вашого песеля, а потім ви можете змінити ваш пароль. І таким чином ви можете перевірити, чи маєте ви субрахунок, чи не маєте. Якщо ви його не маєте, ви спускаєтесь нижче і залож субконто, відкрий субрахунок. Те, що ми казали з вами, то є онлайн-версія, один зі способів відкрити субрахунок. Натискаєте «Відкрити субрахунок» і тут в польській версії, пробачте ще, але то вже є формуляр, який ви можете виповнити, можна зробити переклад в браузері. Тут ви можете так само зберігти то порозуміння і регламент, то ці документи, які повинні бути заповнені з вашої сторони, угода і умови, правила. Тобто ви бачите, як то виглядає, так? Якщо ви маєте субрахунок, ви логуєтесь тут,
входите, і то в вашому кабінеті, я не можу наразі війти по технічним проблемам, пробачте, але ви входите в ваш особистий профіль, там що ви можете бачити? Ви можете переглядати ваші банківські надходження. Від кого поступають кошти, яка сума. Ви можете в тому ж профілі подати заявку, не виходячи з дому, на отримання тих коштів. Так? То все можна зробити в своєму кабінеті, в особистому кабінеті. Так. Далі. Особистий кабінет ми розібрали. Наступна наша можливість. Мобільний додаток. Так. Мобільний додаток так само можете побрати в аплікації. Тобто є аплікація. Так. Ви завантажуєте собі на телефон цей додаток мобільний. І так само ви можете вже з телефону безпосередньо так само бачити всю інформацію, всі надходження, зложити внесок, тобто відправити заявку на виплату тих коштів і так далі. Тобто є там багато інформації і дуже проста в використанні, насправді, цей мобільний додаток. Я вам рекомендую. Далі, найголовніше, наприклад, ми зібрали вже кошти, уявили, що ми зібрали кошти, ми користуємося всіми інструментами, які сьогодні я вам перерахувала. І як ми знімаємо ці кошти? Давайте порозмовляємо. Є два варіанти, коли ви можете безпосередньо підопічний може використати ці варіанти. Перше. Ви відправляєте нам заявку. Ні, давайте на початку так. Ви витратили свої особисті кошти. Так. Коли вам довелося витратити свої власні кошти, то вам потрібно їх компенсувати, правда? З субрахунку. То вам потрібно заявку заповнити на фінансування. Чи то ви робите в мобільній аплікації, чи ви приходите до нас до фундації, наприклад, але заповнюєте заявку на фінансування, додаєте підтверджуючі документи, тобто то є чи фіскальний чек, чи є фактура, яку вам надали після вашої оплати. І цей документ ви надаєте, вказуєте плюс в заяві ваш особистий номер рахунку, куди будуть повертатися гроші з субрахунку на ваш рахунок банківський, так? Той перший варіант повернення коштів. І другий варіант, коли, наприклад, ви обрали, ну, припустимо ситуацію, ви обираєте товар в магазині, будь, наприклад, там ортопедичні, якісь ортопедичне обладнання в магазині обрали, чи, наприклад, обрали послугу в медичному центрі, так? І вам надають фактуру, попередню проформу, наприклад, що в магазині вам надали проформу, що прикладово це обладнання буде коштувати 1000 злотих. Ви нам висилаєте ту фактуру, так само можна все в додатку мобільному, чи на наш сайт відправити. Надсилаєте так само її фонд. Фонд приймає заявку на дофінансування з фактурою і перераховує кошти безпосередньо на рахунок продавця. Так, за реквізитами, які вказані в фактурі. За пару днів, як пройде оплата, ви звертаєтесь чи до центру медичного, наприклад, чи до того магазину і можете відбирати чи послугу, чи ваш товар, який ви обрали. Ну, тобто, два буквально способи вирішення питання. Чи вам повертають на конто, на ваш рахунок, чи, наприклад, ми одразу сплачуємо на продавця. Так, які можуть бути використовуватися кошти? Як можна використовувати зібрані кошти? Поговоримо. Перша категорія – медичні витрати, друга категорія – транспортні витрати, третя категорія – витрати на щоденні потреби. Якби все ясно, правда, на що можуть піти ці кошти. Але давайте більш детальніше.
Я вам скажу той лист, перелік тих можливостей. Насправді то дуже великий лист, але щоб ви розуміли, на що навіть можна витрачати ті кошти. Медикаменти та засоби гігієни, лікарські консультації, реабілітаційні послуги, перебування в санаторіях, необхідні медичні чи ортопедичні обладнання, лікування за кордоном. Правда? Дуже широкий спектр можливості витрати тих коштів. Але не забувайте, що то повинно підтверджуватися документами. Так. То важливо. Другий варіант, друга категорія, тобто транспортні витрати. Витрачати можна на пристосування автомобіля до потреб людей з обмеженими можливостями. Витрачаємо на паливо, на придбання та експлуатацію автомобіля навіть. Так, просто зазначити, що немає можливості пересуватися, потрібен автомобіль. Але для цього так само потрібні і медичні документи, підтверджуючи, що дуже потрібно. Різні ситуації бувають. Навіть оплачуються квитки польських ліній ПКП, ПКС та авіа. Так. І наступна, третя категорія, то витрати на щоденні потреби на пристосування квартири до потреб людини з обмеженими можливостями. Розумієте, так? Витрати пов'язані навіть з навчанням та підвищенням кваліфікації для людини з обмеженими можливостями. Витрати на харчування, на одяг, рахунки, комунальні послуги, опалення, інтернет, телефон тощо. Так, то є можливості витрат коштів, які ви назбираєте на субрахунок. Давайте ми підведемо ітог. Я розумію, що було сьогодні багато сказано. Можливо, я щось упустила, пробачте мене, але я би хотіла вам більш донести інформації. Час у нас обмежений. З чого розпочати? Ми пройшли презентацію, ми з вами поговорили, ви закрили комп'ютер і що далі, так? Не знаю. Дуже багато інформації, треба, як кажуть, і переварити ту інформацію. Але я вам хочу найважніше сказати таке, що ви розуміли, замовити матеріали, надати нам інформацію на мейл, що ви хочете отримати листівки, візитки та наш той індивідуальний панель вплат. Так, бо на початку йде індивідуальний панель вплат, з нього ви бачили вже всі листівки, візитки автоматично виходять. Тобто вам потрібно що? На першу чергу підготувати фото і підготувати текст. Ви подивіться, будь ласка, на нашому сайті дуже багато прикладів, як то робиться, що пишуть люди. Будь ласка, як вам вже бажає ваша... Підказую вам ваше серце. Відправляйте той матеріал на ульотки@fundacijaavalon.pl. Ця інформація насправді для вас буде дуже корисна, бо там присутнє так само ваше фото буде. Корисна інформація то стосується, що потрібно людям знати для спонсорів. СМС-повідомлення, бліки – це все буде в листівках. І, як я вам казала, ці фото завантажені вже, ви можете їх поширювати на ваших соціальних мережах. Окрім того, що, наприклад, ви можете вже бути у нас на сайті, правда? Далі, ми заохочуємо вас створити цей профіль, тому що тоді ви заслуговуєте більшої довіри в очах потенційних спонсорів. І то є так. Людям, розумієте, дуже багато, як кажуть, тих на вулиці банок, як вони називаються, банки, де збирають кошти. Хочеться вірити, але ти вже після там енних кількості історій вже в цьому світі нікому не довіряєш, правда? На жаль. Для того бути підопічним одного з фондів, наприклад, навіть беремо до уваги наш фонд «Авалон», ми являємося гарантом того, що ви дійсно потребуєте тих коштів. Так. Тому
варто починати навіть звертатися до ваших найближчих людей, які вас оточують, роздавати ці листівки. Я впевнена, що у вас є нові друзі польські, у вас є нові сусіди. Будь ласка, прогуляйтеся по вулиці найближчої, наприклад, чи трохи далі. Дуже багато підприємств, фірм, магазинів, де ви можете надавати ваші матеріальні, рекламні матеріали ваші, так? Ви можете особисто роздавати візитки, ви можете безпосередньо відправляти це посилання з вашою повністю інформацією і можливостями вам допомогти на електронну адресу компанії. Компаній в Польщі дуже багато, правда? І це так само буде для вас користь. Тому... Так, вірте в себе і те, що робите, і тоді результат на вас, не змусить на вас чекати. Так, я вам дуже вдячна. Дякую за увагу. Сподіваюся, інформація була для вас дуже корисна. Будь ласка, якщо будуть у вас питання, звертайтесь на нашу інфолінію 790-688-222 та на скриньку поштову «Помоць Україні» фундація Волон.pl. Дякую.